норма яка? Норма тут нема, але зараз я з вами буду змагатися. Ага, поняв. Тому ви попробуєте кілька разів, тоді попробую я зробити час. Якщо в мене час буде повільніше, я вас вітаю. Блін. Якщо швидше, без тренування і на чужій машині, то ви будете розуміти, що треба ще щось робити. Я поняв. Я би можливо, я ще ж не знаю, але я би радив все-таки чуть-чуть менше, щоб резина свистіла. Угу. Тоді вас менше буде ще зносити. Пробуємо? Пробуємо. Раз, два, три. Мені засичати. Так, нічого не, не жалося. Раз, два. Оця ліва. На два відпускаю тормоз. Ще один разочок. У мене старт був такий паскудний. У мене старт був паскудний, блін. Час на рівні тепер. Мені подобається. У вас теж було 22, так? Якраз. Вас вітаю.